В розірваному одязі, весь в крові, кричав про допомогу. Саме таким побачили 75-річного пенсіонера, на якого накинулася зграя вуличних собак поліцейські. Сергій Любишко – один з тих, хто кинувся рятувати чоловіка. Самого моменту, як його гризли собаки, ми не бачили, тільки прибігли сюди, було біля нього дві собаки, які втекли. Він був контактний, все спілкувався з нами, ми попитали в нього, що трапилось, він казав, що в його почали гризти собаки, розірвали на ньому одяг, та він кликав на допомогу. Не розумію, люди проходили, але ніхто не реагував на це, тільки приближали співробітники поліції. Поліцейські почали надавати першу домедичну допомогу та викликали швидку, каже Сергій Любишко. Почали зав'язувати йому рани, тому що там сочилась сильна кров. Ну, тут все було у крові. Вони розірвали на ньому весь одяг, ну і гризли його. Чоловіка ушпиталили у важкому стані, розповів лікар виїзної бригади Борис Гладких. З множинними численними укусами верхніх і нижніх кінцівок. Рани множинні, рвані, скальповані, тяжкі стану, усугублялось переохолодженням. Він був майже без одежі. Плюс була нестабільна гемодинаміка, тобто низький тиск із-за крововтрати. Нижні кінцівки, там рвані, скальповані рани з дефектом м'язової тканини. У цьому районі безпритульних собак чимало, каже місцева жителька Галина. Але, за її словами, вони ніколи не нападали на людей. Зараз тільки великих бачу, а раніше вони там народжувалися і жили, прям цілі покоління. Ну, вони нікого ніколи не чіпляли. Травмований чоловік нині перебуває в одній з місцевих лікарень. За словами Бориса Гладких, на нього очікує довге і важке лікування. А ще профілактика від сказу. Він був покушений бродячими собаками, його потрібно 100% вакцинувати, проводити їм профілактику, тому що рани масивні. Інформацію про напад зграї собак на чоловіка поліцейські передали комунальному підприємству «Побутовик», яке займається відловом та стерилізацією безпритульних тварин. Яка ж нині ситуація у місті з кількістю безхатніх тварин та чи працює міська програма поводження із ними? З такими запитаннями звернулися до підприємства, надіславши інформаційний запит. Чекаємо на відповідь. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.